Ви дивитесь студію на репортері. Мене звати Василь Базавлук. Ми продовжуємо стежити за ситуацією захворюваності на COVID-19 в Одеському регіоні. Сьогодні будемо про це говорити з першим заступником голови Одеської обласної державної адміністрації Борисом Волошенковим. Вітаю вас, пане Борис. А також з кандидатом медичних наук, доцентом кафедри професійної патології та функціональної діагностики Одеського національного медичного університету Олексієм Панютою. Вітаю вас. Та з кандидатом медичних наук, лікарем-пульмонологом, доцентом кафедри внутрішньої медицини номер 2 Одеського національного медичного університету Вікторією Балашовою-Галинською. Вітаю вас. Борис Олексійовичу, ми вже традиційно зустрічаємось з вами і говоримо про конкретні перемоги над коронавірусом, про деякі недоліки. Вересень, жовтень, початок листопада, Одеса у лідерах, і це такі сумнівні результати. Вже незабаром зимовий період. Чи поліпшиться ситуація? Чи поліпшилась вона вже зараз? Та які результати ми маємо на сьогоднішній день? Із запитання, яке направлено до мене, я відповідаю перше, що складності, які є в організації роботи, перш за все пов'язані з вразливістю населення від штаму Дельта. Ми з вами бачили влітку картину Індії, країна, яка знаходиться серед тих, які активно розвиваються і має саме один із високих переростів валового внутрішнього продукту. І країна, яка завдяки вакцинації змогла перемогти на, якщо ми скажемо, в Індії зараз, 1 мільярд 400 мільйонів населення. І зараз показники захворюваності і летальності в Індії менше, ніж в Україні. Але коли було літо, коли в нас було все спокійно, там були жахливі картини, які ми бачили. Тому, перш за все, ми відмічаємо те, що в нас панує зараз на полі, на теренах України штам Дельта. Друге, це те, що характеристикою штама Дельта є велика нагрузка на легеневу систему, і досить рано виникають ускладнення, пов'язані з тим, що для кисневої підтримки потрібно вдвічі-втричі більше кисню, ніж було при Альфі. І це визвало ті картини, які бачили всі, нехватка кисню. Але мушу сказати, що при цьому у нас не було випадків, коли, наприклад, були клініки, були лікарні виведені, яке б не було кисню. Це було пов'язане з тим, що лікарі, медсестри, які працюють, знають, що є певний запас, і зменшення цього запасу викликало відчуття того, що може не стати кисню. Але всі ефіри, які в нас були, всі матеріали, які ми щоденно надаємо, вони кажуть про те, що була можливість маневрів, наприклад, як було показано по телевізору, коли з одного відділення хворих перемістили в інше відділення, на фоні якраз того, коли були призупинено тимчасово виробництво на двох заводах в зв'язку з реорганізацією. Але на сьогоднішній день можна сказати про те, що елементом забезпечення лікувального процесу є киснева підтримка. Але це не лікування ковіду, а тільки забезпечення умов, при якому імунна система може синтезувати антитіла, необхідні для перемоги над коронавірусом. І на сьогоднішній день достатня кількість ліжок для того, щоб забезпечити зростаючу кількість хворих. Наприклад, на сьогодні завантаженість ліжок становить 72%. При тому, що кількість підтверджених випадків за добу 1469, а 10 днів тому було 2300. Тому ми можемо сказати, це не перемога над коронавірусом, а відмічаючи всі ті статистичні дані, ми можемо сказати про те, що, можливо, ми були на вершині, і тепер формується певне плато, і можна очікувати, що з одного боку характеристика віруса, а з другого боку дії цієї системи приводять до певної стабілізації. Олексію, на вашу думку, чи дійсно вакцинація наразі це єдиний спосіб побороти недуг, та як це може допомогти людині? Спосіб побороти, якщо є болезнь, це все-таки лечити. Це спосіб предотвратити, а не побідити. Скажем так, это немножко разные вещи. Да, действительно, мы можем сказать, что вакцинация помогает. Мы, как врачи-профпатологи, имеем контакт с
такой очень специфической группой с нашими же врачами. На сегодняшний день, если всегда говорили, что больше всего профессиональных больных – это шахтеры, на сегодняшний день наибольшее количество профбольных в Украине – это все-таки врачи, страдающие от коронавирусной инфекции. И мы очень четко отслеживаем данную ситуацию по их обращаемости, по всему. В 2020 году, вот в этот же период, ситуация была просто неописуемая. Вот брать прошлый октябрь, к нам отделениями обращались за экспертизой. То есть кто-то один больной заносил, один доктор заболевал, от него заболевали медсестры, от медсестер заболевали следующие доктора. И до того доходило, что в одном из ЛПУ Одесской области 40 человек за месяц. То есть практически 70% состава ЛПУ, кто на 2 недели, кто с пневмонией на месяц, кто с осажденной пневмонией на 1,5 месяца, выбывали из работы. В этом году вот по результатам вакцинации, вы знаете, что летом было охвачено, за летний период именно врачи порядка 90%. На сегодняшний день, вот мы не имеем еще пока что всех цифр по октябрю, но уже имеется очень четкое указание, что 1-2 человека из отделения, 1-2 человека из больницы, на вот фоне вот этой чудовищной волны загрузки, когда там очереди из скорых помощи стоит под, из карет скорой помощи стоит под отделением, то есть, естественно, не всех защитит. У нас вакцина – это не эликсир бессмертия. Мы не умеем делать эликсир бессмертия. Но то, что резко снизилась заболеваемость докторов, в этом году мы еще не регистрировали каких-то тяжелых вот осложнений за осень среди докторов. В прошлом году их было очень много, когда не было вакцины. Поэтому вот мы видим это по очень конкретной, четкой группе, которая отслеживается. То есть мы не можем сказать про популяцию в целом. Это надо считать. Считать должны соответствующие службы. Но здесь имеется группа, очень замкнутая по своей структуре. И действительно, вакцинация оказала очень благоприятное действие вот на эту группу. Конечно, мы должны ее рекомендовать и всячески продвигать масса. А наразі взагалі яка є статистика, можливо, навіть не статистика, а приблизно з відсотка госпіталізованих, які є не щепленими, а які щеплені? Я можу сказати так. Про те, що на сьогоднішній день є картина по Україні. І вчора в зверненні президента України Володимира Олександровича Зеленського було сказано про те, що в лікарнях України загалом середня цифра 93% хворих, які знаходяться в лікарні, не вакциновані. Скажу вам, що серед тих хворих, які в тяжкому стані в інфекційній лікарні, де найбільш важка патологія, 100% невакцинованих. І це цифри, які ми можемо давати одну лікарню. Було сказано Олексієм Івановичем про те, що у нас нет еліксіра безсмертя. І треба розуміти, що вакцина не продовжує життя сама по собі, але вона зберігає можливість людини жити звичайним життям, і скільки її відмірено долею, якщо є якась супутня патологія, то ми живемо не в епоху безсмертя чоловіка. Але не буде тих ускладнень, які визиває коронавірусна інфекція, коли виникає задуха, коли людина не зможе сама забезпечити себе диханням. Вікторія, хочу вас уточнити та нагадати нашим глядачам, які наразі є протипоказання до вакцинації, кому можна щеплюватись, кому це протипоказано, та чи розглядаєте ви бустерну вакцину, що вже досить поширено в інших країнах? Ну, насчет противопоказаний, на сегодняшний день абсолютное противопоказание – это анафилактическая реакция на вакцину, либо какие-то ее компоненты. Есть относительные противопоказания – это инфекционные заболевания в период обострения. То есть, если сейчас человек болен, естественно, ему надо прививаться чуть-чуть попозже, тогда, когда он выздоровеет. Если у него есть аутоиммунные тяжелые заболевания, опять-таки, в период обострения, потому что большое количество аутоиммунных заболеваний не является, как ошибочно думают многие люди, противопоказанием к вакцинации. И вообще, если взять перечень побочных эффектов от вакцинации, да, потому что у нас почему-то в обществе очень сильно боятся побочных эффектов именно от этой вакцины. Хотя много лет, на протяжении десятилетий, да, прививали детей, прививали взрослых. Никто об этом как-то не думал и не создавал каких-то вот таких очень больших волн возмущения у населения. Сейчас об этом говорят сплошь и рядом. Так вот, на самом деле самые частые побочные эффекты от вакцинации – это боль в месте укола несколько дней и гипертермическая реакция. И все, да? Все остальные вот эти страшные вещи, которые распространяются,
они не подтверждены. Поэтому на сегодняшний день вакцинация, опять-таки, я не могу сказать, что она на 100% всем показана и на 100% безопасна, но если сравнивать на одной чаше весов эффективность от тотальной массивной вакцинации населения и на другую чашу весов положить те последствия ковида, которые мы уже видим, я как пульмонолог вижу их очень много и очень часто, естественно, чаша весов, которая говорит о вакцинации, будет перевешивать намного раз. Ваше ставлення до бустерної дози вакцини. Да, простите. Дело в том, что на сегодняшний день очень тяжело говорить про какие-то прогнозы, потому что мы сейчас живем в очень интересное время, когда мы только работаем и видим первые результаты исследований. То есть для того, чтобы ответить однозначно, хорошо это или плохо, нужно ли это или нет, для этого нужно время. И здесь мы ориентируемся больше на те страны, которые начали раньше вакцинацию и которые накопили уже опыт наблюдения за пациентами, а затем как растут титры антител, либо наоборот они снижаются. Поэтому я думаю, что о бустерной вакцине, безусловно, нужно думать, и мы к этому придем. Единственное, что пока я не готова сказать, через какие сроки это нужно будет делать. Может быть, ну это лично мое мнение, опять-таки, может быть, это будет ежегодная вакцинация. Борис Олексійович, яка сьогодні така, можливо, приблизна статистика по вакцинованим громадянам Одеської області та які ставить область плани щодо відсотку вакцинованих до Нового року? Це цифри умовні. Я можу сказати про те, що на сьогоднішній день серед, було сказано про те, що на Україні 20 мільйонів вакцинованих людей. 20 мільйонів вакцинованих, але це не значить, що 20 мільйонів – це отримали першу або першу та другу дози. Що стосується Одеської області, то у нас на сьогоднішній день на ранок було 1 мільйон 87 тисяч доз введено. При цьому 450 тисяч було введено дві дози і 500 з чимось там введено один раз. І хотів би сказати при цьому, що вже на сьогодні накопичилось більше 30 тисяч людей, які повинні отримати другу дозу, але вони не приходять. Розуміючи, що, можливо, якісь отримали там документ про те, що вже є одна доза, але лікарі пояснюють, сімейні, про те, що імунітет формується не від одної дози, а від двох, і тільки після цього людина вже може, зустрівшись з вірусом, відчувати себе захищеною. І це незрозуміло. Така ситуація, на жаль, не тільки в Одеській області, але й в інших областях. Що стосується президента, вчора було сказано про те, що очікується від 350 до 400 тисяч на добу щеплень. Така цифра вже була, 350, і в тих умовах, коли наступає вірус, і ми знаємо, що більше і більше областей йдуть в червону зону під небезпеки, загалом по Одеській області ми вважаємо для того, щоб створити бар'єр, потрібно близько 21 тисячі щеплень на добу. У нас було в недалекому минулому, 10 днів назад, у нас була 21 тисяча, але потім ситуація якимось чином змінилася. В цілому по Україні почало менше вакцинуватись населення, у нас були цифри вже 7 тисяч. Два останні дні – 14 тисяч. Ми зараз посилюємо і роз'яснюємо про те, що якщо всі не будуть щеплюватись активно, то розтягування це в часі не дає нічого. Активізація, наприклад, проводили інші країни, да? Наприклад, Південна Корея. Там до 100% доходить щеплення населення. Японія, Сінгапур, країни європейські. Зараз підйом захворювання в Германії. Проте Германія – найнижчий рівень із серед розвинутих країн Європи, найнижчий рівень вакцинації. Але там, де високий рівень вакцинації, захворювань, наприклад, в Британії. Зараз підйом був уже ріст до виду дельти U4.2, але там високий рівень вакцинації і низький рівень літальності. Тому ситуація така, якщо ми будемо йти по 21 тисячі, то ми тоді до Нового року, як ви кажете, зможемо створити бар'єр, який призведе до падіння рівня захворюваності. Пане Олексію, ви як лікар зможете пояснити нашим телеглядачам ось цю необхідність саме двох доз, тому що дійсно зараз багато людей роблять одну і просто зникають, так би мовити. Одна доза спонукає імунітет, друга запускає, стимулює. Расскажите. Это несколько сложнее, и я, скажем так, не хотел бы все-таки вдаваться в какие-то иммунологические подробности.
Фактически мы активизируем Т-клетки памяти, ну, если так уже говорить, и мы заставляем наш иммунитет реагировать. Наш иммунитет на первую дозу будет реагировать очень спонтанно, он будет реагировать неспецифически. Включится целый ряд неспецифических механизмов защиты, которые могут большую часть этой вакцины и приговорить. Ну, по сути, мы же все-таки не даем такую нагрузку, которая соответствует тому, чтобы на вас кашлял больной с пневмонией, с выделяющей 100 тысяч вирусных тел в 1 мл. Там сильно меньшая вирусная нагрузка. Поэтому мы его активизировали, мы заставили запуститься, перевреститься B-клетки в плазматические клетки, они начали вырабатывать какие-то клетки, ну, соответственно, антитела, но этих антител явно недостаточно. Вторая доза вакцины, когда она поступает, неспецифический иммунитет уже не будет так реагировать на ее введение, а вместо этого включится уже вот эти вот имеющиеся у нас запасы, и они расширятся. То есть мы расширим представительство Т-клеток памяти, мы расширим представительство Б-клеток, которые превращаются в плазматические клетки, которые отправляются к местам, где они должны вырабатывать соответствующие иммунные тела на будущее для того, чтобы они могли работать. Но это так очень-очень приближенно и грубо, без дальнейшего. Потому что, когда вы сталкиваетесь с каким-то раздражителем первый раз, у вас включаются защитные реакции неспецифического типа. Это, кстати, они были описаны у нас в Одессе нашим выдающимся соотечественником Мечниковым, да, как неспецифический иммунитет, за что он в свое время получил Нобелевскую премию. Вот это, да, давайте вспоминать, что Одесса когда-то была одним из лидеров по изучению иммунитета. Теперь надо не отставать и вакцинироваться. Дякую вам. Так ще і в історію поглибились. З настанням червоної зони карантину на Одещині почали діяти так звані червоні правила. Одеська обласна державна адміністрація разом з працівниками Національної поліції, разом з Держпродспоживслужбою почали проводити такі рейди по закладам громадського харчування, по торгово-розважальним центрам з метою перевірити виконання цих правил. Скажіть, які наразі є успіхи та чи планує Одеська обласна державна адміністрація надалі продовжувати такий спосіб перевірки? Така перевірка являється елементом забезпечення карантинних заходів, яка направлена для того, щоб убезпечити громадян, які приходять в ці центри, щоб ті люди, які їх обслуговують, вони мали відповідний сертифікат. Якщо вони не мають, то вони таким чином можуть стати розсадником захворювання. І перше, це за все відповідає адміністрація, щоб ці особи, які забезпечують послуги, вони були всі з щепленням. А по-друге, тоді і відвідувачі, тому що є вже ті заклади, які, наприклад, ресторани, де особи, які прийшли після щеплення, вони повинні бути усвідомлювати, що немає загрози від того, хто знаходиться рядом. В цьому смисл цих перевірок. Вони не стільки ставлять за мету, наприклад, отримати штрафів і поповнити бюджет, скільки вони дисциплінують населення для того, щоб люди розуміли, що якщо проводяться ці рейди, я можу сміло прийти в ресторан, тому що там в ресторані вже все перевірено. Я можу прийти в торгово-розважальний центр, я можу спілкуватися з продавцем, який мені щось дає, тому що це все перевірено, і держава створює умови, щоб бути максимально гарантувати. Чи є випадки порушень? Так, є, вони фіксуються. І щоденно і Держпродспоживслужба, і поліція, фіксуючи це, заставляють керівництво забезпечувати такий режим роботи, щоб не було ніяких. І кількість цих падає. Але і інші є обставини, що при цьому люди повинні розуміти, що не вдасться так пройти між капельками, щоб працювати і не мати ковід-сертифікати, щоб не зустрітися з тими, хто забезпечує ці правила. Тому ця робота буде продовжуватись весь червоний період. І потім ми пам'ятаємо, що після червоного періоду буде адаптивний карантин, який також контролюється. І ми повинні звикнути до цього. Є досить багато країн, де це чітко виконується. А в Україні, на жаль, дисципліна така суспільна на невисокому рівні. І це ми бачимо в трамваях, в автобусах, а, чесно говоря, в під'їздах. Зрозуміло, яке населення, яка дисципліна. Пані Вікторія, ми вже відчули похолодання, тобто незабаром прийде зима.
Тож, як взимку захищати себе від ковіду, а також яких профілактичних заходів дотримуватися щодо інших захворювань, тобто грипів, ГРВІ чи застуди? Ну, начнем с того, что ковид – это не сезонное заболевание, и защищаться от него нужно круглый год. И на сегодняшний день неспецифических мер профилактики от ковида, к сожалению, не существует. Да? Вакцинация – это специфическая мера профилактики, и она на сегодняшний день единственная, про которую мы знаем достоверно, что это работает. То есть это абсолютно доказанная ситуация, которая уже прошла и третью стадию клинических испытаний, поэтому с уверенностью можно говорить, да, это работает. Все остальные народные методы, которые расплодил интернет за последние два года, к сожалению, не работают, если в лучшем случае еще и не навредят. Потому что я думаю, что все из нас встречали варианты закапывать эфирный спирт, там, дышать какими-то спиртовыми настойками прополиса. Да, их огромное количество этих рецептов было. Мне их добросовестно пациенты скидывали и спрашивали мое мнение. Поэтому хочу во всеуслышание сказать, к сожалению, никаких народных способов защитить себя от ковида не существует. Вакцинация – единственный способ защитить себя как минимум от тяжелого течения заболевания и от смертности. Потому что понятное дело, что полностью гарантировать, что если вы привиты, вы не заболеете, невозможно. Да, возможно заболеть, но скорее всего на 93% случаев это будет легкое течение, которое не приведет к инвалидизации, не приведет к смертности и будет благополучным для вас. А что касается других сезонных уже заболеваний, таких как грипп, ОРВИ, то, как ни странно, мы замечаем сейчас снижение заболеваемости этими сезонными простудными заболеваниями, потому что, как бы то ни было, все-таки вот эта настороженность населения сыграла здесь карантинные меры, конечно, да, сыграли свою положительную роль. И мы и в прошлом году видели такую ситуацию, и в этом году тем более. Борис Олексійович, десь наприкінці жовтня виникла криза з киснем, на жаль. Наразі ми вже знаємо, що з п'ятниці Одеський припортовий завод обіцяв розпочати додаткове виготовлення медичного кисню. Як станом на сьогодні ситуація з кисневими станціями, концентраторами в обласних лікарнях? Ну, ситуація дійсно покращилась. Я вже, знаєте, з цим ковідом хочу сказати, по-перше, що всі прогнози, які давали відомі епідеміологи і так далі, які казали чітко, які будуть хвилі, все, якщо ви наложите всі ці прогнози на те, що відбувається, то ковід все ламає. І деякі кажуть, що якийсь такий злий дух є того, що раніше в вірусології існувало таке поняття «вірусологічний пасаж», коли по кількості захворюваних на захворювання ту чи іншу патологію зменшилась активність, а вона наростає. Це зовсім атипова реакція цього вірусу. І таким чином ми зараз бачимо, що кожен раз ці прогнози лучше їх не будувати, а виконувати все те, що предписано певними протоколами, досвідом лікарів і так далі. На сьогоднішній день киснева підтримка здійснюється кисневими станціями, яка додатково була введена зараз в інфекційній лікарні. І сьогодні мені головний лікар сказав в інфекційній лікарні, що вона вийшла на свою повну потужність. Це близько 2 тонн кисню на добу. Попередній рівень забезпеченості кисневими станціями становив 13 тонн. Таким чином у нас вже 15 тонн кисню є, які генерується станціями. Це, по суті, два об'єми, яких давало раніше з краям. Завезено, завозять на Одеську область десь від 14 до 20 тонн щоденно кисню. Припортовий завод змінив свою технологію і включив другий цех. І починаючи з сьогоднішнього дня, вони запускають потужності, які будуть давати додатково ще 6 тонн. Таким чином ми будемо отримувати з припортового завода 12 тонн, 8 тонн дає краян, це вже 20, 13 тонн дає, 15 тонн вже дають станції, і таким чином зменшується залежність від того кисню, який нам привозять. При цьому хочу сказати, що ще у нас потреба є і в балонному газі. Наприклад, щоденно близько 400 балонів газу використовується для кисневої підтримки.
А рівень, наприклад, резерву на сьогодні ставав по балонам 786 балонів. Тобто можна сказати, що якщо не гнівити Бога, то зараз ситуація покращилася, достатньо кисню завезено, працюють станції, збільшується потужність припортового заводу. І можна сказати про те, що останні дні зменшується кількість лабораторних випадків підтвердження. І Центр екстреної медицини засвідчує, що збільшується кількість ліжок вільних. Ну, на сьогоднішній день 1114 вільних ліжок є. Це цифра, яка оце декілька днів ми вийшли на 1000, а то вона була менше 1000. Василь Олексійович, відразу хочу поставити уточнювальне питання. ОПЗ планує на 14 днів, так, запустити цей більш потужний? Так, дивіться, ну, по-перше, є, чому це так? Тому що завод стоїть, основна його діяльність не виконується. І це пов'язано з тим, що сировиною для роботи припортового заводу є газ. А ціна на газ зараз поки що не стабілізувалась. Цех, який давав 6 тонн, працював постійно, незважаючи на зупинку заводу, для потреб медичного кисню. Буде введено другий цех. Але при цьому потрібно було додатково отримати електроенергію, забезпечити заробітною платою працівників, які будуть. Але якщо, наприклад, спаде потреба в кисню, то не буде потреби тримати таку кількість працівників і тратити електроенергію. Це не значить, що якщо ми не вийдемо, не дай Бог, з цієї зони, то ми тоді зможемо продовжити. Але так, як оцінили ситуацію, то це на 2 неділі. Зараз питання таке загальне до всіх. Ще досі, на жаль, є люди, які бажають придбати липовий сертифікат про вакцинацію. Чесно кажучи, навіть до мене звертаються у соціальних мережах та питають, там, Васю, знаєш ти якогось лікаря, чи де можна купити цей сертифікат? Я помітив дуже цікаву тенденцію, позитивну динаміку того, що тепер медпрацівники більш відповідально підходять до цього питання та вже таким майже не займаються. На жаль, сьогодні ми бачили один з прикладів, який був в інтернеті. Крім того, в Україні анонсували так звану ковідну амністію. Громадян, які мають підроблені сертифікати про вакцинацію від COVID-19, звільнять від кримінальної відповідальності та дозволять щепитися. Чи є вже якийсь механізм, як це буде працювати в регіоні, та чи буде, на вашу думку, звільнення від відповідальності дієвим? Ну, ті, хто кажуть про це з позиції керівництва держави, звісно, будуть заведені механізми, як це реалізувати. Да, у певної категорії людей, яка придбала ці сертифікати, і у тих, хто пішов на цей кримінальний шах, тепер виникає взаємний страх. У одних тим, що вони не захищені реально, і, можливо, використовуючи цей сертифікат, були десь за кордоном, але це вдарило по авторитету нашої країни, і деякі країни закривають для нас зелений коридор входу. І це вже, ну, б'є по авторитету нашої країни. А по-друге, будучи незахищеними, їх чекають інфекційні лікарні, реанімації, але вони тепер повинні розуміти, що це положення, яке розроблено і яке буде постановами затверджено, воно дає можливість прийти, отримати вакцинальну дозу і відчувати себе спокійно. Але продовжується робота правоохоронних органів, тому що це на сьогоднішній день склад злочину. Але якщо буде прийнято це рішення, яке від декларації перейде до певних норм, то тоді ми зможемо. Я поки не бачив трактовок, які б засвідчували про те, як це буде. Але це було сказано, що над цим працюють, і я думаю, що найближчими годинами буде вже зрозуміло, як буде реалізовуватись це положення. Можливо, ви звернетесь до своїх колег, медпрацівників, щоб дійсно таких випадків було менше і взагалі їх не було? О, извините, це уголовне преступление, і воно підлежить наказанню согласно уголовному кодексу. Оно не является, то есть это все равно, что выдавать липовые больничные, там, госпитализировать преступников, чтобы они уклонялись от там, с каким-то диагнозом, там, гипертонической болезни, там, или, ну, то есть это ровно та же самая ситуация в данном случае. То есть это врач, который получает право экспертно оценить, он это право обращает в это. То есть, ну, что тут говорить? Это давно прописано, это учится на соответствующих кафедрах медуниверситете. Всем врачам это доносится, что это делать нельзя. Человек, который это делает, он делает это абсолютно осознанно.
Вот, что поэтому, ну как бы, он не сомневается, что он нарушает закон. Я еще, если можно, добавлю, сейчас немножко затишье уже небольшое, да, а когда у нас был самый пик, да, когда не хватало мест в реанимациях, когда не хватало кислорода, я, ну и многие мои коллеги заметили очень интересную вещь, да, когда швели красную зону, и одновременно было два типа звонков. Первый тип звонков: доктор, скажите, где можно купить сертификат, а второй тип звонков: доктор, скажите, пожалуйста, как найти место в реанимации. И это было настолько жутко и настолько диссоциативно, активно, вот да, есть, это воспринималось очень вот, страшно. Вот ровно, вот совершенно верно. То есть, это то есть не одно у меня это было, да? Ну, я не хотів би бути, хоча в моїй практиці було і робота в адвокатському об'єднанні, але певним чином були такі ситуації, коли люди хотіли працювати, але в них були, як вони вважали, протипокази відносно вакцинування, і вони схиляли лікаря до того, що якщо, наприклад, ви не дасте мені таку посвідку, а якщо я піду вакцинуюсь, то в мене існують імунопатії і так далі. Але було сказано зараз і доведено про те, що вже є положення про видачу таких довідок тим, у кого є протипокази. Це вже буде інша проблема відносно того, що цій людині робити, але це вже юридично засвідчує, що якщо сімейний лікар прийшов до такого висновку, і це дійсно так, випливає з матеріалів клінічного обслідування того чи іншого пацієнта, то такий документ вже циркулює, і не потрібно тоді фальшувати і виходити на взаємний ризик відносно своєї кар'єри і відносно тої людини, яка може бути в ситуації, коли це вскриється, і вона також носій небезпеки. Вона приходить з цим сертифікатом, а може бути переносчиком трансмісивним захворюванням. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Ми ще раз нагадали нашим землякам про важливість вакцинації. Сподіваюся, що незабаром зустрінемось у цій студії, тому що коронавірусні питання дійсно потрібні. Коронавірусні питання дійсно зараз потрібно тримати на контролі. Обов'язково будемо звіряти годинники. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з заступником голови Одеської обласної державної адміністрації Борисом Волошенковим. Дякую вам. А також кандидатами медичних наук Олексієм Панютою та Вікторією Баташовою-Галинською. Залишайтесь на репортері. Мене звати Василь Базавлук. До нових зустрічей в ефірі.